Наша лекція інтерактивна, як завжди. Мене можна завжди перебивати, якщо ви пам'ятаєте, тільки не довше 30 хвилин питання чи репліки. Що я несу? Да, секунду. Да, короткі, да, питання або репліки. А я це тільки заохочую. А вона називається «Мислити як статистик. Історія боротьби за страхом в Україні». Це буде і історія, і те, як можна на підставі історії зробити якісь висновки про суспільні процеси і як можна зробити якісь прогнози стосовно цього. Вона буде дуже перекликатися з лекцією Саші Зінченка. Ну, ви ж знаєте, що ми, в принципі, доповнюємо друг друга, ми так будуємо. Вчорашня лекція Саші показала, що навіть недавні події відносно люди пам'ятають або взагалі не пам'ятають. А ми поговоримо про історію українських революцій. Я була є учасником такого великого міжнародного проєкту, який називається «Три революції. Портрети в Україні». А він базується в Польщі, у нього вже є отакі вже два огромних тома. Перший з моєю статтею, яку я буду зараз розповідати, до мене не доїхав, тут є моє і інше інтерв'ю. Це міжнародний проєкт, в ньому беруть участь, поляки його координують. Це Коледж Європи «Наталін». Коледж Європи – це він існує в Брюсселі, його відділення в Варшаві. Вони вчать, по суті, міжнародних дипломатів. Керівником цього проєкту є Павло Коваль. Він був депутатом Євросоюзу від Польщі в 2012-2016, здається, роках. Він дуже багато зробив для євроінтеграції Польщі. Він великий друг України. Його навіть його політичні опоненти, там він взагалі українець, там, хоча ні разу. Він історик. Зараз він знову став депутатом Сейму Польського, Нижньої палати Сейму. Він автор концепції музею Варшавського повстання. Якщо хтось раптом там був, це перший інтерактивний польський музей, який задав тренд. Після цього виникли для нього музей – це експіріанс, це відчуття, тобто це щось близьке з театру. Тобто там навіть є такі сценарії, як людина заходить, і скільки вона, і що вона за цей час має відчути. Це потрясаюче. От Оксана, я бачу, була, вона може вам розповісти. Потрясаюче враження. Цей проєкт триває з 2015 року, і його метою було дослідити процеси суспільних трансформацій в Україні. Наскільки мені відомо, це єдиний подібний проєкт наукового дослідження українських революцій. Ні в Україні, ні за кордоном інших подібних проєктів нема. Звишек теж бував неодноразово на конференціях цього проєкту. І я вам розкажу результати наукової роботи моєї, мого колеги Віталіка Овчаренка, яка стала частиною цього проєкту. Коли я починала цю роботу, у мене було абсолютно інше враження про українські революції, у всіх, яких я практично брала участь. А після цього дослідження у мене абсолютно змінився погляд на те, в чому я сама брала участь. Тобто я із категорії свідок, учасник, перейшла в категорію дослідник і побачила щось абсолютно інше. І хочу з вами цим поділитися, бо я вважаю, що це дуже важливо. І так, що таке, як ви думаєте, три революції в цьому проєкті? Я вас слухаю. Які три українських революції може досліджувати цей проєкт? Безумовно. На граніті. На граніті, абсолютно правильно. І 2013-2014. Так, це є три революції, потрясаюче. А попередні два роки з цим були проблеми. Люди не називали революцію на граніті. Що зробили в рамках цього проєкту? Вчені, як польські, так і зарубіжні, в проєкти беруть участь британці, американці, французи, канадці, ну, безумовно, українці і поляки, русські, там є представник Петербурзького університету, литовці і так далі. Вони розробили опитувальники, це сценарії структурних інтерв'ю. Середнє інтерв'ю триває півтори години, але воно сценарій, якщо то, ну, якщо людина відповідає так, то говорити – це алгоритми.
Вони доручили різним людям, в тому числі і Віталіку Овчаренку, це наш колега із нашої організації, він ветеран війни, він переселенець, вимушений з Донецька, вон його фото, такий легендарний прапор на наплечнику залитий кров'ю, це його фото, фото його наплечника товариша, якого вбили при виході з Дебальцева, Віталік, слава Богу, живий лише. І взяли різні люди, не тільки Віталік, різні люди, поляки, українці, французи там теж брали участь. 38 структурних інтерв'ю, насправді більше, але на той момент, коли я робила це дослідження, було 38 структурних інтерв'ю, огромних. От вони в цій книжці, щоб ви уявляли обсяг, надруковані, за однією тою ж методикою. Брали інтерв'ю у учасників всіх або частини цих подій. Свідків всіх або частини цих подій, в тому числі ті, хто не поділяли, ну були проти. А журналістів, які висвітлювали ці події, а також цікаво, іще 8 було інтерв'ю у європейських різних політиків, які в цей час щось робили в Україні. Ну, наприклад, там був Олександр Квасневський, бувший президент Польщі, який, якщо ви пам'ятаєте, в 2004 році проводив переговори мирні з Кучмою там і так далі. А там були такі люди, як Пет Кокс, це був депутат Європарламенту, і, можливо, ви пам'ятаєте, була так уже тут така комісія Кокс, місія Кокса-Квасневського, які теж намагалися вести переговори між регіоналами, між значить, лідерами Майдану, політиками і так далі. І таким чином вийшла така величезна масив інтерв'ю, дуже цікавих. У мене теж брали інтерв'ю, воно там є. І от уже ці інтерв'ю я аналізувала. Але я подумала, що 38 інтерв'ю – це щось мало. Ну, і тому я переписала всі прізвища, які перші, всі прізвища, які є в інтерв'ю. Політиків і так далі. І подивилася, хто із цих прізвищ ще давав інтерв'ю в медіа. Оскільки про це було доволі мало даних, то я познаходила в медіа, в інтернеті якісь публікації тих людей зі спогадами про цей рік, а потім про цей рік. Тобто із першого сету інтерв'ю я витягла ще й таких. А також ще взяла дві книги величезних, вже про Євромайдан писали багато. І дві просто збірки, в яких в одному 38 людей, а в другому 56 людей. Якщо комусь буде цікаво, що це за збірки і так далі, я розкажу. І так, перше, що я витягнула, це списки людей, які найчастіше. Далі я витягнула із цього всього. А міста? Ну, Харків, Київ, Захід, Схід України, Москва, там, Євросоюз і так далі. Я витягла організації. Йшлося не про державні інституції, а, наприклад, партії, громадські організації, рухи якісь і так далі, об'єднані. Інституції, національні або міжнародні, впливи. Там було спеціальне питання, а що на вас вплинуло, скажімо, в дитинстві? Тобто спеціально був такий питання. І події. І всього, і ясно, що я все це тут ще був геморрой в тому, що частини інтерв'ю давали російською, частину українською, частину англійською, частину польською. Тобто мені мало того, що треба було їх всіх привезти, я все привела до англійської мови, англійською писав. І ще і там були відмінки, тобто це не машинна робота, треба було Ющенко, от таке от. І для того, щоб ця от база даних перша із масива інтерв'ю цього міжнародного проєкту, вона була основна. А ті були вспомагательні, щоб підтвердити, що це реально так і є, а не випадково. І для того далі я рахувала, щоб мінімум одне з термінів, чи то ім'я, чи то назва міста, чи щось, зустрічається не менше 20% в цих інтерв'ю. Потім інтерв'ю стало більше, я їх додала, але нічого принципово не змінилося. Тобто для того, щоб далі я про щось говорила, треба було, щоб мінімум 8 людей от це згадало. У мене були абсолютно, якщо буде цікаво, розкажу, інші якісь ідеї. Почнемо з організації. От організації за от цим всім. Частина з вас жила всі ці роки, частина там тільки народилася, але може щось знати.
Як ви думаєте, які організації, не інституції? Тобто партії, громадські організації, об'єднання згадуються найчастіше от в цій трансформації? Організації? Ну, які-то там українські партії. Народні. Абсолютно правильно, перше. Народний фронт. Що-що? Народний фронт. Народний фронт? Нема вообще. І близько. Свобода. Що-що? Свобода. Ні. УГСПЛ. Ні. УГСПЛ – ні, теж. Регіони. Партія регіонів – друга. Абсолютно правильно. І що, що? Ваша організація. Четверта, абсолютно правильно. Хто? І так, у нас є Народний рух України, партія регіонів, що-то третє, що ви не вгадали, і наша Україна. А що це? Комуністи. Як не дивно, ні. Соціалістично. Тоже, як не дивно, ні. Ні. В яку сторону? Отак я і буду підказувати прямо. Зараз почнемо. Що-що? 14 можу так чи згадувати. Та ні. Йдеться про весь цей масив. А, про весь масив? Про весь масив. Студентські якісь рухи? Згадували, але не 20%. Українська повстанська армія на третьому місці. Опа. А тепер, а через впливи вона йшла. Що на вас вплинуло? А тепер зверніть увагу, що спільного між цими організаціями чи рухами? Діяли на теренах України. Да, а що? Ну, виступали в запис або партія регіонів, непонятно за що. Ну, ні, це не спільно. А от що спільно? Хто здогадає? Ну, ідеологія, але ідеологія. Ні, із всіх нема. Да, вже нема. А що, руху вже? Народного руху України, я не про партію кажу, а тут була Народний рух України, десь тут. Я була членом Народного руху України, активістом, ми в світі макетували листівки, макетували газети і так далі. І він в якийсь, десь тут розвалився на дві партії, і це було їх занепадом і так далі. Нема нічого, вони виконали свою місію і ку-ку. І так, наступне, актори, люди. І так давайте будемо здогадуватися, кого прізвища найчастіше згадували в цій всій трансформації? Янукович. Янукович перший, абсолютно правильно. Причому з великим відривом від всіх. Чому? Він і тут фігурує. Ющенко у нас третій, Тимошенко друга. А, так, ні, Яценюк є, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий Яценюк. Порошенко п'ятий, але Порошенко, зверніть увагу, це все проходить, поки він президент. Хоча його згадують і тут, і тут. А кого, Бандери нема, не переживай. Ляшка нема, Кравчук у нас перед Яценюком. Тобто, Кучма у нас іде четвертий, так, абсолютно. Медведчука не входить в этот список. Ахметова тоже не входить. Может. Да, Медведчук, вибачте, входить, да, входить. Он, ну, ближче до кінця. Його згадали 10 людей. Путін, да, є Путін, раз, два, три, чотири, п'ять, шостий. Тягнебока нема. Нема. Значить, із тих, кого ви не назвали, щоб я вас не мучила, це Олександр Квасневський. Ну, це може бути пов'язано з тим, що це все-таки польський проєкт. Багато хто хотів сказати, навіть я, щось про Польщу і так далі. А Микола Азаров після Яценюка. Олесь Доній. Він брав участь скрізь. Після Донія Михайло Горбачов. Дуже сильно. Тут практично всі згадують. Після Горбачова Юрій Луценко. Потім Віктор Медведчук, потім Мустафа Найєм і потім Марк'ян Іващишин, це учасник всього цього. Із них всіх, вони всі політики. Різного, тут нема жодного не політика. Олесь Даній і Іващишин були студентами на цей момент, но Олесь Даній кілька разів був депутатом Верховної Ради, Марк'ян Іващишин уже покійний був депутатом Львівської обласної ради, Мустафа Найєм був депутатом Верховної Ради. Це про соціальні ліфти, і що нічого не міняється. А міняється, бо ці всі люди, так чи інакше, або політики, або стали політиками. Інституції – це найцікавіше.
Інституція та або державна, або міжнародна. От вгадайте, які три всього інституції війшли в ту саму базу. НАТО. НАТО ні. КГБ. Третє. Третє, так. Да. І ще Рада. Перше. Ще, ще один, другий. Президент. Президент. Поліція? Ні. СБУ? Ні. Ні, воно тут закодовано, навіть в одній назві. Або міжнародні. Або міжнародні. ЄС. ЄС, Європейський Союз. І того, український парламент. Бо він скрізь був. Он тут був в вимогах, он тут був основним, он тут був в вимогах. Європейський Союз, бо тут. З іншого боку, місія Європейського Союзу тут, яка вела переговори, теж згадувалась. Ну, а КГБ і все інше. Події. І, а тепер події, крім от цих от трьох революцій. Так, отут це вже ні разу не моє, я б сама так сказала, але давайте, от які події іще тут з'являлися, як впливові. Як ви думаєте? Іватизація. Що-що? Іватизація. Ні, абсолютно. Зміна влади. Тут стільки було змін влади. Що-що? Ну, сам по собі розпад Союзу – ні. Скачок голови. Ні. Визначена голова. Ні. Воно є, але воно не входить в от ці от, да. Подсказки можна? Ну, події, такі великі, епохальні події, про які багато говорили. Ні, ну, тут не було направлення вектора від Росії до Європи. Це було вообще, це все було про це, а не це не події. Я і Суфан, можливо. Да, свій контракт. Ні. Чорноморський флот. Ні. Що, Бандера – це події? Он навіть не вийшов у перелік у тих акторів, які. У нього згадують, але він 20% не подавав. А вбивство ще не було? Не було. Я вже сказав, ви вже казали. А все ще? Отут що-то, отут що-то, от, отут, ну отут. Що революція сама? Це є, крім революції. Які події, крім них? Война в Афганістані. Що-що? Война в Афганістані. А вона була, але не 20%. Так, да, була. Ну, давайте ми зараз війну в Афганістані тут десь зафіксуємо, тому що це важливо. Це от тут. Розпадується Совєтський Союз. А падіння Берлінської стіни? Було, але теж було, але не 20%. Я підказую, що вони всі тут, вони всі стосувалися того, що у нас тут. Вони всі відбувалися тут. Всі ці події відбувалися в Україні. Випадки? Вбивство журналіста близько. Що було спричинено вбивством журналіста? Що було? Що було потім? Україна без кучми. На першому місці вийшло 20 інтерв'ю людей з 32 з вишок. Куку. І так, Україна без кучми виходить на перше місце, що було мені дуже приємно, як людині, яка мала до того прямий стосунок, наш сайт виник як сайт Майдан, як офіційний рупор України без кучми, щоб пробити інформаційну блокаду. І про це багато. Друге, ну не буду вас мучити, перестройка. От до цього була перебудова Горбачовська. І всі... абсолютно більшість учасників все-таки вже, ну крім може цих, доволі дорослі люди. І процеси, які відбувалися під час перестройки, дуже сильно вплинули, я згадую. Нічого, ні, ні. Це взагалі все не про гроші, ви там величезні такі. На третьому місці сталінські репресії. Давайте поставимо тут, десь тут, значить, отут. Много-много крові. Напишемо Друга світова війна і Сталін. Сталінські репресії. Що ще згадується? Це примусове переміщення людей. Голодомор. Безумовно, наступний голодомор. Ну, однаково голодомор. Заколот 91-го року, там Янаєв, все це саме. І Друга світова війна. Всі ці події, ну, Україна без кучми, це просто, я, от ми зараз тут сюди його поставимо, я вважаю, що це і був, так сказати, перший Майдан насправді.
А його, і потім уже, коли вони робили дизайн, вони його не включали. А потім вже вони погодилися із того, як вони начиталися інтерв'ю. Причому інтерв'ю, що важливо, вони спеціально витягали учасників цих подій не тільки киян. Там представлення, там є люди там, з заходу, сходу, з півдня і так далі. Але крім цього і перестройки, це, вибачте, купа крові в анамнезі. Це купа крові отут. І Афганська війна, і Друга світова війна, і репресії, і переміщення. Це дуже травматичні події, ті самі, про які дуже любить казати, ну не любить, а розповідає, Зінченка. Що ще туди попадало цікавого? Ну не 20%, а просто які ще події люди згадували. Це совєтське вторгнення в Чехословакію в 68-му році, і протести з ним пов'язані. Якщо ви знаєте, то дисиденти дуже невеликою кількістю, по-моєму, 6 людей вийшли на Червону площу в Москві протестувати проти. А це аварія в Чорнобилі. Тут, мабуть, не треба пояснювати. Це, значить, насильницька пацифікація повстань під час перестройки в різних регіонах Совка. Це було в Грузії, в Литві, в Латвії. Хто пам'ятає це? Це був розстріл, біля захисників телевежі в Литві. Це було повстання в Грузії і так далі. Це були, і багато згадували тут, тому що тут було багато людей з Донбасу, які попитували. Це були страйки шахтарів, які почалися ще з 89-го року і дуже вплинули на весь час. Бо шахтарі були дуже активні, шахтарі, до речі, дуже підтримували і оце. Це багато хто згадував, це перезаховання Стуса, Тихого і Литвина. Це засновники української хельсинської групи. Вона тут фігурує, але в основному без назви, через от цих людей, які загинули, були замордовані в таборах, і в 89-му році їх перепоховали в Україні. Це розстріл на площі Тяньаньмэнь. Коротше, все, що я перечисляю практично, це кровіще. Це кроваве. От люди, які брали в цьому участь або спостерігали, коли вони про це говорили, вони згадували от цю всю кров і насильство тут, про впливи. Там було спеціальне питання до учасників, а що на вас, от, що вас сформувало як людину, що на вас найбільше вплинуло в дитинстві? І відповіді було цікаве. Дисиденти. Отут-от, ви потім подивитеся, 1976 році виникає українська хельсинська група спочатку, яка потім стала українською хельсинською спілкою. А до того, в 1975 році, приймається європейська хартія з прав людини. От Збишек в своїй книжці якраз пише, хто читав, то як на нього вплинули ці події. І от люди, які створювали українську хельсинську групу, як хто вижив, тому що більшу частину їх зразу посадили нахер. В табори вони брали участь тут, тут і тут. Вони передавали свій досвід скрізь. У мене є презентація, де я показую одне обличчя. Це наймолодший політв'язень совєтського режиму Василь Овсієнко, який в 77-му році приєднався до української хельсинської групи. Який реально брав участь во всіх цих подіях, а насправді їх було більше. Тобто передавав, відбувалося те, що називається соціальне навчання. Вони передавали, учасники цього брали участь. Тут кожен раз людей було більше. Учасники цього дуже багато, майже всі брали участь тут, еті тут і так далі. Ну не всі, отут уже не всі. Друге, як не дивно, українські пісні. На мене в дитинстві сформували враження українські пісні. Я можу сказати про себе, що абсолютно те саме. В'ячеслав Чорновіл, от тут він згадується саме як вплив. Вражеські голоса зарубіжної радіостанції. А хто постарше, може вгадати, яку найбільше згадуєте з них. Абсолютно точно.
«Голос Америки», потім «Радіо Свободи». Да. Да. А Георгій Гангадзе, не сам он, а його смерть, Георгій Гангадзе, сам іздат. Хтось тут не знає, що таке самиздат? Ну, зізнавайтеся. Не знаєш, хорошо. В принципі, хорошо, що не знаєш, слава Богу. Це в Савку існувала цензура. І люди самі здавали. Самі якимось чином копіювали книжки, розповсюджували. Ну, наприклад, мої тітка і дядька це і робили. А на чому? Да. На дуже різному. Значить, музей солідарності в Гданську. А там є зал, присвячений Збишку, і в тому числі там ці різні ці самиздати. Розкажи. Російські самиздати, то просто на машині писали, і там ми старі, які то знаємо, це тьонкі таке бумажка, там 10 екземплярів на раз. Копірка, так. А некоторі говорять, що якщо такі хороші, западні, то 12. Були так звані сіньки. Да, були так звані сіньки, там, де копірували чертежі. Наприклад, у нас в політехнічному інституті той самий, значить, це центр самиздату, до якого я трохи, ну, в якому я виросла, можна сказати. Це був такий станок для копірування сіньок, ну, сіні чертежі. Його повсюди використовували для того, щоб там Солженіця надрукувати, там, дисидент. Незаконний спосіб. А такі штуки мені професор. Абсолютно ні. Гектографи, резографи, щось Резограф – це вже сучасні речі, це що ти? Сінька – ото і є резограф. Так. І Василь Стус. От кого, так сказати, згадував. Що цікаво, що багато людей, 9 людей із опитаних, згадали, що вони походять, що їх родичі, ну, предки, були репресовані совєтським режимом. Я теж, у мене дід сидів в ГУЛАГу 10 років. Із книжок, які згадували, там було питання, які книжки, наприклад, на вас вплинули. От тільки одна книжка вилізла, це саме, як ви думаєте, яка? Кабзарь. Архіпелаг ГУЛАГ. Ну, яке відношення до цього має Кабзарь, от розкажи. Це отут уже виник образ Кабзаря, тому що 200 років Кабзарю, а тут, ну правда, ніяк. Тепер ми кажемо про міста. У вас є ці графіки, потім подивитися, буде час, буває тих самих. Що я зробила? Я переписала абсолютно всі міста, спочатку просто міста, і зробила із них те, що я вам показувала, сітєвий графік. Значить, великий, чим більше, ну, от це от коло, тим більше згадок. А направлення – це хто кого згадує. Чим жирніше лінія, тим більше між ними згадок. І що у нас вилазить? Київ і Москва. Найбільше згадують, це во всіх, отут скрізь. Що у нас є? У нас Київ, Москва, десь всередині Львів. Чому? Тому що і тут, і тут, і тут. Дуже багато львів'ян було. А тут фактично революцію на граніті організували два студентських братства – київське і львівське. Да, в ній брали участь люди з інших. І так далі. Уже фігурував Донецьк. Доволі багато було Харкова. Але якщо ви подивитеся в цьому всьому, тоді вже було. Навіть тут починалося. Схід і захід разом. Нам треба їхати на схід, говорити з шахтарями і ще з кимось. Потім було «Донбас, услиш нас». У Збишка є прекрасна серія фото помаранчевої революції, де от було Донецьк – це Україна, да, Луганськ – це Україна і так далі. Тут це теж звучало, що цікаво і характерно, півдня майже нема. І навіть із от, всіх, хто давав інтерв'ю, з півдня була тільки одна жінка, родом, ні, двоє родом з Миколаєва, які в той момент уже жили в Києві. Розумієте? Я не думаю, що там Москва. Згадували Москву. Я їздив в Москву, я приїхав з Москви. Москва нам там говорить то і то, розумієш? Тобто Москва звучала весь час. Вспоминали Москву. Просто люди згадували. Я не аналізувала, як згадували. Позитивно, негативно, просто багато згадували. Тобто от Київ, Москва во всю. Наступний подібний графік, він у вас теж є, це вже регіони.
суто український контекст. Тут тільки міста України, а також тут є Захід України, Схід України, тут всякі Донецькі області і так далі. Ви можете теж подивитися, що в принципі знову виникає Київ-Донецьк. Вот это вот бажання говорити з або говорити про. І це дуже важливо чому? Тому що в спогадах про Майдани, що відбувалося? Один із найяскравіших спогадів про всі Майдани, що ми збиралися такі різні люди, ну тут були в основному студенти, да, їх підтримували, там 158 студентів голодувало 2 тижні, їх підтримували інші, тут вже були люди абсолютно різних віків, різних етік, тут теж, що ми зібралися такі різні з різних регіонів України, і ми говоримо між собою, ми би не зібралися вище, виникає атмосфера братерства, ми обмінюємося інформацією. Це люди згадували як цінність в своїх інтерв'ю дуже сильно. Крім того, про це згадували як про феномен ті, хто не брав участь, як я сказала, там дипломати, журналісти або навіть опоненти. Відбувався так званий процес соціального навчання. Бо коли люди збиралися разом, вони для себе відкривали ну, речі, які, так сказати, ну, для мене були как би, очевидними. Виявляється, у нас асиметрія пам'яті. Асиметрія знань. Наприклад, тут ті люди, що з Західної України, вони слухали в основному польське радіо або польські, польськомовні якісь, навіть там радіо «Вольна Європа», тобто радіо «Свобода» мала польськомовний відділ. А на Сході слухали «Голос Америки» і радіо «Свободи». Не то, щоб це було дуже сильно різні, але все одно різні. А у одних була родинна історія пов'язана з одним, у інших з іншим. То, що говорив Саша, наприклад, на Західній Україні про Голодомор, ну, особливо в ті часи, не дуже і знали. А тут це було дуже важливо. Або про сталінські репресії. Але там була інша тема. І ще, що було цікаво, значить, соціальне навчання, як проявлялося, ідея на метового містечка тут виникла, ну, по спогадам, у студентів, коли вони подивилися новини про протести в Болгарії. Отут у 89-му році трапилося щось. У вас там є такий графік, крива, я вам трохи розкажу, що це за крива. То, що називається «Весна народів». У 89-му році в Європі, в Польщі, в Чехії прогнали комуністів. Як це відбувалося в Польщі, ви завтра послухаєте. І з цим було пов'язано багато всяких ненасильницьких акцій протесту. І люди вже під час перестройки відкрилося набагато більше інформації. От ці студенти вже знали як. І вони брали методи протесту, ага, вони зробили на метове містечко, ми зробили. Голодування. В той час, хто пам'ятає, а навіть раніше вовсю показували голодування на Заході, там какой-то доктор Хайдер голодує за мір і так далі. І створили враження, що голодують тільки хороші люди. Тому ідея голодування виникла як результат вот этого вот соціального навчання, що люди дивилися і копіювали щось чуже. Вони згадують про це, що ми дивилися на голодування за кордоном, і це було для нас прикладом, як захищати свої права. Що цікаво, що ми зараз згадаємо соціальну фізику, пам'ятаєте, я вам розповідала про Алекса Пентланда. Я в цих роздатках видала всі, ну, правда, я хотіла зробити QR-коди, але щось воно не надрукувалося. Кому буде цікаво, я це все вийшло в електронній формі. Соціальна фізика Алекс Пентланд, людина з найбільшою кількістю цитувань в галузі інформатики, зробив, я повторюю просто, величезні експерименти. Він повісив біометричні бейджі на 3 величезних спільноти, по 15 тисяч людей. Один великий банк з купою відділень в Штатах, одне місто, і, ну, звичайне місто, і один університет. І рік люди ходили з біометричними бейджами, на яких записувалося, куди вони ходять, ну, GPS-трекер. Записувалося, там не записувалося, що вони говорять, тобто не було такого. Записувалися такі, коли вони активні.
Ну, фактично GPS-трі, коли вони ходять і туди. І от він знайшов таке. Він дуже багато знайшов дуже важливих, або підтвердив дуже важливих спостережень в цьому величезному експерименті над людьми. Що коли люди спостерігають чужу поведінку, це виникає, от у них таким чином виникають нові ідеї. Або вони або повторюють цю чужу поведінку, або у них виникають нові ідеї, як це чужу, що з цього і часто це дає нові ідеї краще, ніж пряма розмова з носіями цих ідей. От я коли вивчила цей масив інформації, я зрозуміла про, це була не розмова з людьми, я взяла просто ну, тексти, да? Я була віддалена дуже сильно від цих всіх людей, навіть від себе, як свідка подій. Я побачила, я вам розкажу, що я побачила у всіх цій трансформації. Так от, віддалення від якогось моменту дає часто дуже багато хороших ідей. І тут я процитую ще одного дуже цікавого вченого, я тут його трохи цитую, Ришарда Прашкіра, це польський соціолог, який вивчає і описує, і вже видав в Кембриджі три книги, всі англійською мовою, соціальних інноваторів. Тобто успішних людей, які впровадили якісь дуже круті соціальні інновації в різних країнах і так далі. І він вивчає, яким чином у них народжувалися нові ідеї. Так? Так от, дистанція, дистанціювання від проблеми – це одна із важливих передумов нової ідеї. Дистанція або фізична, поїхати куди, емоційна і так далі. І дуже часто, як пише Пентланд, важливо більше бачити, що роблять люди, ніж чути їхні про це спогад. Тобто, люди, які бачили це або по телевізору, або проходили повз, дуже часто отримували із цього більше інформації, ніж самі учасники. Це важливо запам'ятати, і це може бути дуже помічне для вас. Може, я бачу, що дехто з вас киває, тобто ви вже на себе відчували це. А що цікаво, що люди згадували? Що от ці от розмови, от вони приїжджають ну, в нове місце, на ті майдани, і починають говорити. Дуже багато людей, ну і от Збишек як свідок двох майданів цього і цього, і я як учасник і свідок, можу сказати, що от ці розмови під час майданів з різними людьми люди дуже сильно запам'ятовують. Як одне із найважливіших таких от досвідів життя. Вони при цьому починають вивчати досвід інших регіонів, інших соціальних груп, тому що тут уже тут були праві-ліві, радикали, хто угодно тут в Україні без кучми. Це була дуже різнородна акція. І от ці от, моменти соціального навчання, вони дуже такі, ну, в пам'яті людей залишаються. На додачу, це були двомовні розмови. Як мінімум, російсько-українська, вона весь час звучала. Це зараз ми нормально з вами двомовну розмову ведемо. Ви згадаєте, ще 20 років тому, це як це двома мовами розмовляти? Це було незнайоме відчуття. Значить, далі, західна асиметрія інформації. Захід не тільки з Польщі брав більше, на Західній Україні було більше контактів з українською діаспорою. Ну, суто статистично, оттуда більше уїхали, вони обмінювалися. А тут, наприклад, було більше контактів з дисидентами там, з Москви, з Росії. Коли ми кажемо про дисидентів і створення української хельсінської групи, ну, до того була створена московська хельсінська група. Знаєте, в чому найбільша різниця між ними? Фундаторами московської хельсінської групи стали в основному москвичі, а фундаторами української хельсінської групи стали в основному вчителі з невеликих містечок. Ви розумієте, що в цьому є серйозна різниця? Саме вчителі. Тут є абсолютно такі ну, пояснення прості, що люди ну, поглядами, які не акцептувалися совєтською владою, вони біжали. Ну і часто ну, в
скажімо, в села вчителювати, тому що ніхто туди не хотів їхати, ну хоч кого-то. Це, правда, не зупинило КГБ від того, щоб посадити там Стуса, Тихова і так далі. А тепер, що я знайшла для мене абсолютно неочікувано в цій трансформації? Що головним мотивом для людей, щоб вийти, було насильство. Насильство влади над людьми, яку вони сприймали як неприпустимо. Тут що за насильство, хто пам'ятає основні гасла революції на граніті? Крім того, не служити, щоб діти не служили в Афганістані, щоб солдати служили в Україні, щоб вони не гинули в Афганістані. В Афганістані гинуло дуже багато солдат, це було абсолютно, ніхто не розумів нашу. Ну, як і зараз, я не думаю, що хтось розуміє нашу гинути в Сирії. І це була, ця вимога була виконана. До речі, це була успішна революція. А далі тут, я думаю, що якби не було отруєння Ющенка, чи що з ним було, стільки б людей не вийшло. Я не знаю, що з ним було, я не знаю насправді, але виглядало це як отруєння Ющенка. Що? З Ющенка, да. Ми вийшли в Харкові, Євромайдан почався навіть раніше, ніж в Києві, 19 листопада 2013 року ми протестували проти зміни вектора з Європи на Росію. Але основна ж кількість людей вийшла після того, як побили студентів. І далі практично всі учасники, а також всі спостерігачі, відмічають страх, що люди, які збиралися скрізь, вони дуже боялися. Їх збирав разом страх. А далі цікава річ. Коли це вже досвід дуже багатьох людей, коли вони збирались разом, вони казали, що їм менш страшно, ніж дивитися на це по телевізору. І деякі люди приходили туди просто, щоб не боятися. Хоча це був прямий. Це, слава Богу, були абсолютно мирні. Тут закінчився Україна без кучми тим, що міліція тоді побила студентів. Слава Богу, нікого не вбили, нікого там сильно не забили, але тим не менше це було насильство. Тут, на жаль, вже були жертви. І одна із найбільших таких яскравих спогадів, про які згадують всі абсолютно, хто каже про цей період, це жорстокість Беркута. Беркута, побиття Беркута. І фактично виходить, якщо проаналізувати, що ця вся трансформація – це процес позбавлення українців страху. От цих страхів, про які розповідає Зінченко, які насправді ще раніше. Люди виходили, і вони самі про це кажуть, для того, щоб побороти страх. Для мене це було абсолютним відкриттям. Не знаю, для кого із вас, хтось із вас про це думав раніше? Я думав. Думав, так? Думав. Це дійсно так і було, насправді. Бо спочатку було жахливе, воно базувалося на тих знаннях, що було раніше. Так. Да. Про знання. По-перше, очікували насильства. І вони ж передавалися з покоління в покоління. Да. Тобто, да. Вони не самого зав'якували, да. Угу. У дитинстві. Абсолютно. І от це от, я хочу процитувати, у мене в цій статті, вона тільки англійською мовою, може я перекладу, не знаю, одну цитату Тіма Златкіна, хтось може його знає, це теж волонтер з Донецька. У нас дуже глибокий ПТСР, посттравматичний стрес-дизордер, який продовжується ще від кріпосного права до сьогоднішніх днів. І у нас десятки цих ПТСР, то, що говорив вчора Саша Зінченко. І як не дивно, люди, які виходили на Майдан, вони все більше і більше позбувалися цих страхів. Далеко не всі громадяни України були на Майдані. Абсолютна більшість, хто тут не був, про це взагалі не здогадувався. Я не здогадувалась. Я не ставив метою, у мене взагалі інша була мета абсолютно. Я там боялася 2,5 рази в житті, з мене вирощували бандерівця там, з дитячого
свідома і так далі. І у нас пісня є «Не сміє бути в нас страху», одна із таких засадничих. Але для абсолютного більшості людей це було про страхи. А тепер процитую Пенфілда. Він каже, що насильство є результатом малого обміну ідеями, малого обміну інформаціями. Тому що коли люди не обмінюються інформацією, не обмінюються ідеями, вони собі щось там думають про іншого, страшного, і далі починається величезна. І чим більше люди взаємодіють друг з другом, тим менше насильства. І чим більше взаємодії людей з іншими поглядами, з різних регіонів, різних мов, різним досвідом, тим менше насильство. Ви, я думаю, вже могли відчути це тут. І це дуже приємно, що це те саме. А Савок абсолютно свідомо на рівні керівних документів, директив і так далі обмежував комунікацію, горизонтальну комунікацію між людьми. По-перше, обмежував переміщення. Якщо хтось пам'ятає навіть свіжу історію, отут наш Віталік, який жив в Донецьку, з 2011 по 2013 рік зафіксував 150 протестів в Донецькій області. В основному це були протести ні разу не політичні. Я пам'ятаю, один протест був проти того, що в школі переселили в нову школу, а там нема туалету. Просто во дворі туалет для дітей. Десь, значить, в Константинівці, хто знає, хто там ближче, через те, що Янукович посварився з Колєсніковим, так казали, відмінили зупинку потягу. Взагалі. Тобто рік чи два в великому місті, в якому зараз 70 тисяч живе, не зупиналися потяги. Ніякі? Да, ніякі, да, ніякі. Ну, от такі. Ви не так коментували? Никак. Значит, більше того, значить, аналогічні були протести, наприклад, в Новоалексіївці, це от, ну, то, що зараз кордон з Кримом, абсолютно те саме, там теж відміняли із-за якихось там розборів місцевих, значить, феодалів відміняли зупинку. І крім в Совєтському Союзі, ну, було фактично дуже важко поїхати за кордон. Хто цього не знає, треба було там отримувати спеціальні дозволи, паспорта могли не допустити. Виїзну візу. Що? Виїзну візу. Да, виїзну візу, але демотивували і переміщення між регіонами. Демотивували спілкування поза структурами визначеними, тобто партійна, профспілкова, комсомольська і так далі. Спеціально для того, таким чином була створена самопідтримувана система, яка живила насильство. Тут я хочу тепер процитувати руського автора. А у нього цитата є у нас на 23-й сторінці. Тут взагалі багато цитат перекладених, можете колись до цього повернутися. Советская жизнь, Андрей Архангельский. Советская жизнь приучила людей бескорыстно ненавидеть, компенсировать несвободу внешним и внутренним насилием по отношению друг к другу. У нас хорошо получается ссориться, ругаться, ненавидеть. Мы не умеем договариваться и даже презираем это как проявление слабости. Мы умеем производить конфликт буквально из воздуха, из ничего. Накоплены неограниченные запасы насилия, а также навыки его производства. Мы производим то, чему нас научила советская власть – недоверие и агрессию. Мы майним конфликт, выражая современным языком. Что треба робити, чтобы не майнить конфликт? Спілкуватися. Отут вот показано у вас є, а это из социальной физики Пентленда, різні стадії. Це спільнота, ну, ваша локальна спільнота або організація – це стадія залучення, коли ви говорите з близькими до вас людьми, з однодумцями. А це стадія дослідження, коли ви їдете, ну, наприклад, сюди або іще і бачите нові ідеї. Так от, для нових ідей важлива стадія дослідження, а для того, щоб поширити інформацію, важлива стадія залучення. Чому? Тому що тут інформація буде спотворюватися. Коли дуже багато людей, на тих же майданах, наприклад, в Києві, там з одного боку могли бути одні чутки, з іншого інші чутки. Нам розповідали про село в Луганській області на лінії
зіткнення прифронтове, таке довге, я забула назву, значить, на тисячу мешканців, де з одного боку і з іншого абсолютно інше уявлення, що відбувається. Вони не спілкуються, туди просто не доїдеш тупо. Навіть на велосипеді, тому що розмита дорога. Але ну, це саме на лінії фронту. Тому, коли ми тільки почали працювати в Українській миротворчій школі, одна з наших перших порад було «Будуйте, блін, дороги». Саме дороги, там, транспорт, щоб люди могли обмінюватися. На моє ТВРД переконання, яке було як тоді, воно тільки посилювалося за ці 5 років роботи, ми 6 років вже роботи, чим більше люди будуть спілкуватися друг з другом, тим у нас буде більше миру. Ви написали «Мир в Україні». Це абсолютно производна похідна від спілкування. І це підтверджує наука. Тепер от ця от картинка, ви, мабуть, вже це відчули на собі. Це вже знайшов не тільки Пентланд, після нього це проєкт Google. Чим люди рівномірніше беруть слово, тим якісніше рішення. От коли є, тут теж є цитата про проєкт Арістотель Гугля, який теж підтвердив те саме. Неважливо, наскільки люди розумні, наскільки досвідчені, якщо кожен говорить і його вислуховують, то рішення виходить краще. От це наше посттоталітарне «дайте мені сказати, услышьте мене», це результат от цього самого нашого, вибачте, кривавого майбутнього. І якщо просто хоча б сидіти разом і говорити по черзі, от неважно про що, уже полегшує. Да, ви вже, мабуть, розумієте, що це організувати такі переговори, це само по собі важко. Да, Саша? Це прийняти прізвучі теми, по-моєму, там обдаління. От взяти, коли в Донецьк, ну, обдаління, да, там, да. В Донецьк відключили связь МТС, да. Тим самим обдалили, да? Угу. Тут часть людей обдалили. Даже пускай через время включили, но все равно розрив вже произошел і обдаління произошло. Да. Да. Але це трошки про інше, розумієш? Віддалили віддалення тебе як дослідника від предмета дослідження і віддалення мене як ну, розрив дороги, зв'язку різні речі, щоб ви розуміли. От відсутність дороги, припинення комунікації, да, це абсолютно, це війна, це шлях до війни. Будь-які комунікації – це шлях до міру. Це підтверджують абсолютно всі там, вчені, да, організації, дослідження і так далі. Ще дуже цікаво, що знайшов Ришард Прашкін. Це те, що найкращі миротворчі ініціативи, які він досліджував в дуже різних країнах світу, але не в Україні. Він працює з такою фундацією Ашока. Це фундація, яка підтримує соціальних інноваторів. Чомусь вона в Україні, я не знаю, чому. Буде. Вже на... Да? Друзі. Ну, хорошо. А він знайшов, що найкращі успіхи миротворчості – це не «давайте зараз поговоримо про наші конфлікти», а коли люди залучаються до спільної якоїсь діяльності, яка дає альтернативні ну, сили. Люди, які, наприклад, були ну, комбатантами, да, боролися між собою, вони отримують замість пригноблення, вони отримують можливість, скажімо, заробляти гроші і торгувати друг з другом. Йдеться, наприклад, про такі конфлікти. Далі для мене було величезне відкриття, що зараз відбувається в Руанді. Чи ви чули про геноцид в Руанді? Ну розкажи трошки, що це було. Ну, я так не можу розказати, що це було. Там племена різні, і відбулися масові вбивства. Я чому чув, бо ми реалізовуємо проєкт «Жінка у політиці», і ми робили аналітику, то у парламенті Руанди жінки представлені найбільше у світі, щось майже 70%. А чому так десь Руанда, непонятно. І виявилося, що там було масове вбивство і страждали від цього саме чоловіки. Це, ну,
25 років, в 94-му році. Да, в 94-му році. В Руанді трапилося перше сучасне загострення інформаційної війни. Там було так зване радіо «Тисячі холмів», яке просто навузькувало людей друг на друга. І вони повірили цьому радіо і почали просто вбивати друг друга. Це ЗМІ. Да. Я кажу, воно було чесно. Так от, після того, зараз, щоб ви собі уявляли, що відбувається в Руанді зараз. Потихеньку вона виходить, в тому числі з міжнародною допомогою. І в Руанді минулого року відкрили завод повної лінії зборки мобільних телефонів. Вони навіть паяють плати. У нас нема такого заводу в Україні. А туди вкладають гроші за гроші саудівських принців, шейхів. Але технологія настільки пішла, люди все-таки, ну на мою думку, все-таки 25 років – це невеликий відстань. Насправді, ну результати там через 50 будуть, але вони зробили висновки. От то, що каже Саша, вони зробили висновки з того, що з ними трапилося. І це такий дуже ну, трагічний приклад, але він позитивний. Тобто із цього можна робити висновки. А що ще дуже цікавого в феномені всієї цієї революції? Дуже багато людей в спогадах кажуть, що ми не вірили в успіх. Да. Ми не вірили в успіх. У дисидентів був знаменитий тост за успіх нашої безнадійної справи. Люди тут казали, ми не вірили, що ми переможемо. Ми думали, ми очікували насильство, що нас розгонять міліція і так далі. Люди тут взагалі, ну, оскільки я вже... Тут я не була учасницею революції на граніті. Це дуже цікаво, що більшість народного руху, то тоді ще руху, вона не сприйняла студентів, а я була активістом руху. Не то, що я була проти чи чогось, тут чомусь не сприймали тоді. А тут дуже людей, і тут, власне, тут теж були абсолютно лозунги проти зближення з Росією за незалежність України. Тут Януковича сприймали як загрозу зближення з Росією, тут теж сам абсолютно. Тобто оцей вектор був дуже сильний. Про український, про західний на Євросоюз. Я не кажу, що було насправді, я кажу про сприйняття, то, що говорив вам Сережа і Дмитро. Бо йдеться про емоції. Тут, до речі, дуже цікаво, для нас, для нашої організації, це не було про Ющенка, і навіть про його отруєння, це було про право на чесні вибори. І ми навіть, і коли ми потім почали робити опитування у нас на сайті, тоді дуже популярному, чому ви виходили на помаранчеву революцію? А більшість пише за Ющенка. Для нас це було. Але коли кричали Ющенка, Ющенка, очевидно, що да, купа народу, де і вірили, виходили там з цими, ну, Ющенка, Месія і так далі. Реально в це вірили. Насправді? Насправді було дуже багато різних мотивацій. Ющенка ж вона чи була як зміна, пов'язувалася зміна. Да, да, було дуже багато різних мотивацій. Тут ми виходили з гаслом «Права людини понад усе». А для дуже, і далі пішли хтось за Європу, хтось за, щоб не били студентів, хтось проти корупції. Насправді учасників цих подій були дуже різні мотивації. Але позбутися страху була у всіх. І тут виникає дуже цікава річ. Коли я починала це дослідження, я хотіла знайти мережі, які були за цим всім трансформацією. Мені так здавалося, що тут мають бути якісь організації, типу наші, ну ми отут уже тільки були, які, ну, передавали досвід. А виявилося, що ні хрена. Закінчилося, розбіжались. Закінчилося, розбіжались. Закінчилося, розбіжались. Не виникало. Тут є така таблиця від Рішарда Прашкера. Яким чином виникає, що є ознакою тривалих мереж? Ми говорили багато про побудову мереж.
Спочатку це створення структури. Ну тут виникали якісь структури, да? Тут була охорона на революції на граніті. Ну все потім, значить, намети, хтось готував їжу, хтось, значить, захищав, хтось там інформував і так далі. Потім поява з міста, яка винагороджує учасників мережі. Вони розуміють, чому вони разом. Ну тут виникали там за Ющенка, наприклад, або проти Януковича, ну і тут проти Януковича, проти корупції і так далі. А далі, для того, щоб мережа була стала, має з'являтися поява мережевої ідентичності. Я робила в рамках цього проєкту дослідження іконографії, візуальних, ну, візуальних якихось документів тої епохи. Знаєте, що з цього залишилося? Фото людини, яку ніхто не може впізнати, з пов'язки «Я голодую». Вони навіть не назвали себе ніяк. От ми, хто ми? Тут, шановний Майдане, хто ми? Тут, от хто ці люди, які зібралися рядом? Євромайданівці, там був безумний срач, чи Євромайдан, чи Революція Гідності. А якщо не Україна без Кучми, теж як-то, ми Україна без Кучми. І без от цієї ідентифікації назви, хто ми є, не виникає соціальний капітал, тому що ви не можете прийти к іншому і сказати, ми такі-то, ідіть к нам тому що. Організації, як ми побачили, ніхрена не виникло. Якщо виникали, то здохли по дорозі. А якихось нових лідерів, ну да, Лесь Дані і Маркіян Іващишин, великий вони вплив внесли в щось. Абсолютно. От ці політики, там, Кучма, Порошенко, Тимошенко, вони поза цим контекстом виникли. Вони не є продуктами. Вони існували абсолютно поза цими революційними, значить, процесами. Інституції нові. Якщо ви, якщо ми хочемо будувати мережу, нам треба думати про ідентичність. І це не даремно. Я ще говорила, скажу ще раз. Коли німці, наші партнери, курви, роблять тренінги, ну, з чого завгодно. От 5 людей вони збирають, знайдіть собі ім'я, придумайте. І далі буде ми такі-то. Миттєво працює. Ми збираємо наших людей. Ніхрена. Я сама така. От або ми назвемося там коаліція за все хороше проти всього плохого там-то і так-то. Або каким-то крезі Ніканором, який ніхто не повторить. Це стандартно, це абсолютно не те саме. Коли збирається міжнародна група із людей, які говорять по-англійськи з різною степенью поганості, он Ганя Свідок теж, вона теж була на групі, яка називається Гая. І вона існує через ми досі ми спілкуємося, в нас постійно йде обмін, ми в чаті постійно, ми знаємо про життя. Розкажи, з яких країн ви? А, окей, із Індії, із Колумбії, з Німеччини, я четверта з України. То просто да, просто люди, а вони створили цю ідентичність, да. Да, да, кажи, кажи. Є одна особливість. А німці, вони впевнені, що в великих акціях таких от як, наприклад, Євромайдана, повинні організовуватись от такі маленькі групки, де ти в натовпі не відповідаєш за свого сусіда, ти його не знаєш. І втрачається рівень безпеки, ну, в кожної людини. А маленькими групками легше спостерігати один за одним і легше зберегти безпеку один одного. В цьому плані це теж також один з елементів навчання, як себе поводити на мирних зібраннях, наприклад. Ну і легше поділитися в маленькій групі своїми якимось страхами особистісними, ніж в великій групі. Крім того, суто педагогічно. 5 – це 5 пальців. Ти можеш асоціювати кожен з пальцем, легко згадати. Є таке магічне число 7 плюс-мінус 2. Тобто людина здатна запам'ятати в середньому 7 чогось. Слів, понять і так далі. А раніше це було 7 плюс-мінус 2, зараз я стверджую, що коли у людини набагато більше інформації, то це 5 плюс-мінус 2.
Тобто, ну, от, наприклад, радять, і абсолютно слушно, не писати великі заголовки. Да, будь ласка. Далі, а то ви слушаєте, кидує дано от опит Радянського Союзу. Мені от, ну, така мисля, що от це тільки на Україні строй, наприклад, завод, і вокруг нього інфраструктура, садики, больниці, школи, проживання, і ні, це ограничення комунікації. Да, все в Києві, во всьому все в Києві. Везде, да, во всьому все в Києві. Просто, ну, і то, що на опит, да, там, волонтери розказували, коли вивозили людей. Они говорят, что мы нигде, кроме не выезжали, вот у нас был завод, да. Нас на тот же пансионат везли. Да? Да? То есть вот какие-то были маршруты, которые кем-то ограничены, да, говорят, из нас всегда все решали. Это вот преемственное спокойствие, они говорили о том, что когда выезжаешь, я никогда там за пределы Донецка не выезжал, там, наверное, бандеровцы, там меня сидят, там еще что-либо. Она говорит, мы были вплоть до того, что вот, люди, которые там 30 лет живут, они никуда. Ну, особо не ездили, кроме как... Какой там Донецк? За пределы Краматорска не выезжал. Ну, я правда... Да, аж до того, что... Я особисто, мене образила в 2011 році, був такий отрост, і виявили, що мешканці України, там менше, особливо Донецька і Луганська область, виявилося, що менше... Мобільне, 20% приблизно, я вже не пам'ятаю точну цифру, але десь так, менше 20% виїжджали за межі своєї області. Да, так от, да, особливо це нам тут серед людей, які їздять, усвідомлювати важко. Але, що цікаво, що не тільки Майдани, люди згадують як міста або події, де вони от це братерство, об'єднання відчували різних людей. Хто вгадає, які ще дві події вони згадують в цьому контексті, де збиралися дуже різні люди, спілкувалися і відчували піднесення від єдності? Ні. Близько. Абсолютно точно. Євро-2012 в Донецьку згадують. Що ми відчували саме так, от як це саме. Що ми дуже різні. А друге – це Євровидіння. Тобто, от ці от події люди відчували, як... І це теж були різні люди, плюс приїжджали ще іноземці. Дам то. Я хотів наступити трошки назад, так, пішли, не вірили в перемогу, да. У нас відсутній позитивний досвід, да. Нашому історичному минулому, ми його там не бачимо. А от принести себе в жертву, коли да. Не є, вони навіть для тих свідомо, як тобі сплонували. Ну чому нема? Оце положительний досвід. Можна сказати, це життя одного покоління, я маю на увазі, як і стан генетична пам'ять. Так, да, бо студенти, більшість вимог студентів були задоволені. Це перемога. Ну тут ніхто не переміг. Тут була, по суті, перемога, якщо вважати обрання Ющенка чи свободу виборів. Все-таки після того таких виборчих порушень не було. Так, да, в 2012-му було щось, але такого не було і близько. І свобода вибору стала важливою, причому для обох сторін, насправді. Це теж певним чином перемога, можна про це, так сказати, сперечатися і так далі, але рух в Європу, він продовжується, і той же безвіз і так далі, відкриття кордонів нарешті. От ця от важливість спілкування з Європою, з світом, це ж дуже важливо. Про значить, цілі, які... Перемога, да. Ну, я вчора з Ющенком, да, можна вважати, що нинішній президент Зеленський – це теж і продукт Майдану. Да, безумовно. Бо людей з'явилося, яка потреба щось змінювати. Да. І не лише тих, хто був да. За Майдан, а навіть да. Тих, хто да. Був проти. Безумовно. Може, тільки ви змін. Безумовно, я згодна. А тепер в рамках поведінкової економіки Канемана, там є ці цитати, захочете подивитися, ми будемо боротися, це називається уникнення втрат, щоб нас не побили, щоб не було гірше, знаєте, або щоб не було війни і так далі. Проти більшого страху. Да, проти більшого страху, да. Це була, на жаль, шлях не за щось, не за здобутки в основному, а щоб уникнути більших втрат. Щоб ми не мерли в Афганістані, щоб не вбивали журналістів, щоб не труїли там, значить, політиків, щоб не забирали наші виборчі права, щоб не били студентів. Але, якщо уважно подивитися, в тому числі на цей масив інтерв'ю, що виходить? Що насправді деякі інституційні зміни у нас трапилися. А як ви думаєте, які все-таки в результаті всього цього
трапилася зміна у нас, найбільша. Свобода слова. Так, да, безумовно, свобода слова, так. І ідентифікація себе як українця. Ну, ця ідентичність з'явилася. Ну, так, да, вона з'являється у саме політичного українця, ідентичність. Я кажу про інституційні зміни. Зі свободою слова, там от є мій любимий графік, вона отак ходила весь час, свобода слова. Перестройка, чи початок 90-х, це була повна свобода слова. Потім прийшов Кучма, пройшло все так. Тут почала йти вгору, потім знову вниз і так далі. Тобто свобода слова – це у нас крива. Волонтерські, так, волонтерські організації, виникнення їх в набагато більших кількостях, плюс довіра до волонтерів, безумовно. Але це ще не інституційна зміна. От що інституційно у нас в суспільстві змінилося? Делегація повномочі, да, розділення якось. А хто кому? Ну, власть дозволяє, да, там. Децентралізація влади. Послухайте, власть дозволяє, у нас все-таки скоріше беруть, а не у власть дозволяє. Найбільша зміна стосується насильства. Тут боялися, що поліція щось поб'є. Тут Беркут щось бив. Що зараз відбувається у нас стосовно поліції і насильства? Я маю на увазі фізичного насильства і так далі. Ну, кажуть, що зменшили ще. Ну, у нас взагалі-то в 2015 році на мітинги вбили кількох поліцейських біля Верховної Ради, а не навпаки. На злодійство. А як то взагалі у нас рідше це було, коли в метро відбивали десь поліцейського людину. Угу. І відео, просто люди в метро, поліцейські кого-то повезли, запакували, виявилося, що крадія. Но в Харкові дуже багато поширювалося інформації, що поліція в метро шманає людей, там забирає у них щось. І обурений натовп почав відбивати людину у поліції. Таке можна було уявити собі в 90-му році? А тут? А навіть тут? Зараз, дивіться, значить, з'явилися нечувані речі, такі як поліція діалогу. Це взагалі можна було уявити собі тут? А можна як завгодно ставитися до уряду, але в програмі уряду, Дар'я Бакова, я сама погано ставлюся, зразу можу сказати, значить, я досі називаю там усарні, тому що попри якісь там реформи, ну я вважаю, що сам суть міліції не змінилася. Але в KPI, значить, вони вперше уряд представив в програмі, значить, показники ефективності. Так от, показником ефективності поліції, Міністерства внутрішніх справ, написано відсутність насильства на мирних зібраннях і відсутність постраждалих, щоб вони проходили. Взагалі уявити собі, що хтось поставить собі таке, щоб поліція має забезпечити, щоб на мирних зібраннях ніхто не постраждав. Ну так, це дуже важлива річ. Це дуже важлива річ. Потім, я вважаю, і це підтверджується багатьом, ставлення людей до насильства змінилося. Саме в стосунках з владою, не між собою. Між собою, що домашнє насильство, дуже багато таких речей. Так, да, ми з цим йде робота, вона просувається і так далі. Але в стосунках з владою, так, да, голосування за Зеленського частково є відповіддю на те, що люди сприймали як насильство попередньої влади. Порошенка і так далі. Бо багато людей, справедливо, несправедливо, але сприймали то, що робила попередня влада, як насильство, як мінімум психологічне. І, да, безумовно, це волонтерські організації, які створили, і то, що волонтери добилися своєї ролі в реформуванні держави. На дуже різних рівнях багато з вас цим з'явився, да, будь ласка. Да. Я читала про «Солідарність» вчора, і там саме сказано було, що вони були всі усунуті від реформування держави. А в нас, навпаки, дуже багато волонтерів потрапило до органів, до влади, і вони долучилися до реформування. Да, да. Ну зараз, зараз міністерка этого, трьох, міністерства трьох абревіатур, тобто ВЕД, ТОТ і АТО, і ВЕД, ТОТ і ВПО, вона сама волонтерка.
Тобто, да, зараз доволі багато, наступним етапом цього проєкту «Три революції» буде, вже починається дослідження, а хто із цих людей і як попав в владу, і що, ну, як вони там себе почували. А, люди, ще коли говорили, ще не була введена поліція діалога, коли брали ці інтерв'ю, це був 15-й, початок 16-го року, але люди говорили, що потрібні інституції ненасильницької трансформації конфліктів. У нас, може, хтось його знає, Станіслав Федорчук, він із, саме з Донецька, теж переселенець. У нас немає урядової інституції для переговорів. Ми стільки криз пережили, але у уряду досі нема переговорників. Професіональних, досвідчених переговорників, які можуть вийти до людей і відкрито говорити з протестантами. Спросити, що відбувається, що ви хочете, що, чому ви тут, як ми можемо допомогти. Взагалі у нас немає ніяких інституцій, переговорників. У нас немає ефективної комунікації між урядом і протестантами. І це значить, що майбутні протести і насильство на них не уникненне. Але це ще 2016 рік. Зараз, бачите, вже щось робиться. Тут можна додати до громадських організацій, це громадські обговорення законопроекту, громадські ради при міністерствах, фактично про всіх. Ну, вони... Законодавчі закріплені. А, громадські ради при всьому, законодавчі закріплені, як не дивно, ще розпорядженням Януковича, коли він був прем'єр-міністром в 2004 році, це так званий указ номер 996. Але спроби були. Зараз просто більше є можливості. А хто із вас є членами громадських рад? Підніміть руку. Я вийшла. Вийшла, так, що не витримала. Ні, ми создавали. А ми створювали, коли працювали. Дивіться, значить... Ми зараз говоримо, коли ми говоримо про насильство, про появу нової соціальної норми в відношенні до насильства. Що говорить підхід соціальної фізики стосовно створення нових соціальних норм? Вони вважають, Пендлен та інше, що соціальні норми створюються, коли впливають на соціальні мережі. Не шляхом індивідуальної зміни в голові людини, а шляхом зміни стосунків між людьми. Є три типи інтервенцій, впливів, які можуть привести до змін соціальних норм. Це соціальна мобілізація, це все була соціальна мобілізація. Це підкручення, тобто настройка соціальних мереж, чого зараз вже через волонтерські організації, через різні ініціативи, які допомагають чи війську, чи переселенцям і так далі, це відбувається, тут цього не було. І збільшення соціального залучення. Так, в принципі, дуже багато проєктів цьому присвячені. Наскільки це відбувається, не знаю. Це важко оцінити насправді. Але за моїми відчуттями, все-таки більше людей беруть участь в якомусь громадському житті, ніж тут, чи тут, чи тут. Все-таки це відбувається. Тому що вони подумали, що можуть впливати на процеси. Так, але цей процес безумовно не є закінченим. Його майбутнє залежить від появи нових інститутів і от цих сталих мереж з соціальним ідентифікацією, соціальним капіталом і так далі. Нові інституції, наприклад, інституція поліції і діалогу, як би вона не працювала, я вважаю, що це дуже позитивна зміна. І ще багато соціальних служб нових з'явилося, як та ж там ювенальна юстиція, допомога жертвам домашнього насильства і так далі, вона поступово виникає. Служба порозуміння, інститут шкільної медіації. Да. Але тут я скажу про... Там на початку в роздаткових матеріалах воно є, в англійській мові є поняття common sense, яке у нас дуру перекладають як здоровий глузд. Але дослівно це спільне відчуття, спільний сенс. А справа в тому, що це те, що вважається за здоровим глуздом спільнотою людей або більшістю людей. У нас от этого common sense
Через всі ці причини, або згоди про те, що є нормальне, про норми якісь, от цього спільного здорового глузду дуже бракувало. Він тільки зараз народжується. От цей от здоровий, спільний здоровий глузд модерної нової нації. І, в принципі, ми свідомо беремо участь в тому, що ми свідомо допомагаємо от створенню оцього спільного. У нас немає якоїсь ідеї, а яким має бути це спільне. Ну, є якісь, але ми вважаємо, що ми не можемо їх нав'язувати. Ми можемо допомагати зв'язкам між людьми. Ми можемо допомагати, щоб люди говорили між собою. І тут дуже важливо, є такий абсолютно геніальний фільм, який я вам раджу подивитися, називається «Міст шпигунів», «Мост шпіонів». Це фільм Стівена Спілберга, по-моєму, 2015 року чи 2016, який заснований на реальних подіях про переговорника, американця. Він професійний, представник, по-моєму, в судах був, я вже забула, Том Хенкс, да, який веде переговори про обмін політичними в'язнями. Тоді ГДР, і в ГДР, але по суті з совєтами, і американськими. Це дуже, і там є така геніальна фраза, що ми маємо говорити, ми люди, там, де не можуть говорити наші уряди. Вона мене вразила в свій час. Що вона дуже глибока насправді. Що ми не маємо покладатися, ми не покладалися на уряди тут, ніде, насправді. І ми не маємо покладатися повністю на уряди, що вони врегулюють там конфлікт, замиряться і так далі. Якщо ми будемо на них покладатися, хрен його знає, що там трапиться. Потім уряди міняються, інтереси міняються, а людські стосунки – це єдине, що залишається. От, власне, що я хотіла сказати, для мене це відкриття, що в суспільстві змінилося стосунок для насильства, було, мабуть, таким же сильним, як для Збишка відкриття того, що таке права людини. Бо я ж в цьому живу, коли ми проживаємо якийсь процес, ми не рефлексуємо зміни такі. Живемо і живемо. Розумієте? Їх важко помітити, якщо не почати рахувати. Це все просто статистичні методи. Причому, що цікаво, як я сказала, потім, в кожному науковому проєкті є бардак. Чий би він не був, особливо міжнародний. Вони дуже довго обробляли це інтерв'ю, їх вже всі приводили там, на англійську мову, довго розшифровували, там грошей не було, були гроші. І коли з'явилося більше інтерв'ю, вдвоє більше, тобто там вже 72 інтерв'ю, я все-таки сіла, вже навіть після публікації порахувала, ні, всі тренди зберігаються. Тобто, коли ви робите правильну математичну модель, то далі вже просто додаються дані, і ви можете їх перевірити. А це такий спосіб дослідження, він долає індивідуальну пам'ять і її хиби. Долає індивідуальне сприйняття. Чим більше у вас є даних від людей, вражень від людей, і ще й правильним чином запитаними, от форми, як показували хлопці до того, професійні якісь опитувальники і так далі. Тут важливо, щоб тут допомогли вчені правильно поставити питання, це взагалі головне. Правильно поставити питання, тому що можна сказати, спитати, що ти помніш про оте? Це нічого, це питання ні про що. А питання там, скажіть, будь ласка, 1 грудня, чи були ви на Майдані? Да, які у вас найяскравіші спогади емоційні того дня? Це вже інше питання, наприклад. Тут дуже важливо не займатися, вибачте, самолікуванням, а саме звернутися до професіоналів, щоб вони зробили такі опитувальники. А далі вже люди можуть, це дуже важливо в локальному контексті. А ще, є 5 хвилин, я розкажу дуже цікаву річ, я вже забула, чи я сказала її вчора, чи ні, що сказала, то ви мене зупиніть. Бо я знову такий сусід, коліно мене хвилює, і концентрація не дуже.
В соціальний посередник таке поняття існує в мікрокредитуванні, в мікрофінансуванні, в допомозі країнам, що розвиваються, або ну, недоразвитим країнам, скажімо так. Знаєте, в якому контексті? Social intermediate. Ми про це не знали, коли вводили. Ну, уявіть собі, якийсь глухий аул в горах, в якому там немає інтернету, в якому споконвічні якісь там традиції, значить, ну, в Пакистані конкретно йдеться, це про конкретний випадок. Значить, в якому там жінки забиті, вони мають тільки, значить, ходити в этом хіджабі там, чи в чому вони, значить, виховувати дітей, у них нема голосу і так далі. І тут туди приїжджає якась, значить, это, організація за гроші ООН і починає, зараз ми будемо жінок просвіщати, а йдіть відсюди, ми його зараз вигадимо. Що робить розумна людина? Вона приїжджає і починає говорити з старішинами. Починає говорити з тим, хто там є, і дізнаватися, а чим взагалі жінки займаються, крім того, що вони там ростять дітей. Ага, є традиційне ремесло, ну, наприклад, ковритку, так? Дуже цікаво, а можна подивитися? Ну, звісно, кожен же покаже, а моя жінка, моя донька, моя хтось там робить такі класні коври. Ой, хороші коври. А чого, а ви їх продаєте? Та ні. А чого ви їх не продаєте? Всі ж мають знати, що у вас такі круті коври. Тобто людина веде переговори, от це соціальний посередник. Вона готує поле для... Да, і потім, коротше, через тривалі розмови, це не швидко відбувається, він вмовляє, і з'являється там кооператив жінок, які роблять ці коври, придумують бренд якихось коврів. Да, зараз будемо рухатися, я сама встану. І починають продавати коври, всі то казали. Ті жінки вперше в житті починають отримувати гроші. Але ці старішини, це патріархальне суспільство не проти того, що вони отримують гроші. Вони дуже за, тому що ми ж пишаємося. Інший підхід. Тобто соціальний посередник приходить в спільноту і вирівнює знання. Бо прийти в якийсь горний аул і сказати, ребята, ми вам зараз будемо давати мікрокредити на розвиток жіночого підприємництва. Що таке кредит? Що таке підприємництво? І це той аспект, про який ми, ну якби так свідомо, в нашій команді не думали. Але насправді наша функція як соціальних посередників – це вирівнювання знань. Про конфлікт, наприклад. Ми багато говорили про асиметрію інформації, асиметрію пам'яті. Збираються люди, ну, будь-який конфлікт, хто-то знає одне, хто знає інше. Ото, що Олександр тільки що розповідав, де Олександр, любимо, вийшов, да? А що, значить, вони готувалися, що буде ужас-ужас, там, значить, що їм чогось не дадуть підприємцям, готували протести, їм взяли і дали. Ну, просто спотворена інформація. Тобто дуже важлива функція із всього цього висновок – налагодити комунікацію між сторонами конфлікту. Спочатку це робите ви або ваша команда. А потім допомагаєте їм проговорити, щоб вони всі знали на тему цього конфлікту приблизно однаково. Тобто, це і просвітницька, по суті, функція. Все, на цьому стоп. Якщо є питання, то питайте. Якщо ні, то на цьому ми закінчимо. Дякую за увагу.